Він був справжнім українським інтелігентом, людина волювата, рішуча, патріот, який готовий вести за собою людей. Таким В'ячеслава Чорновола пам'ятають його соратники. Перше враження – це була така дуже скромна людина, я би сказав, на тінь як людина в фізичному плані. Що мається на увазі? Він був худенький, бліденький, зрозуміло, після тих всіх випробувань, таборів і так далі, переслідувань, але дух відчувався в ньому такий патріотичний, горів. І він своїм духом затягував свою сферу, так мовити, всіх навколишніх людей, котрі з ним спілкувалися. Жахлива трагедія, яка сталася з В'ячеславом Чорноволом, сколихнула не лише його найближче оточення. Це була трагедія для всієї України. Чи не останньою з рівнян з ним спілкувалася пані Людмила. Він зателефонував мені вечором і каже: «Людмила, я їду у Кіровоград, а після Кіровограду я їду до тебе. Збирай людей». Ну, я активно кинулася по всій області збирати тих, хто залишився ще в Русі. Позбирала людей, а вночі, це було десь півтретьої ночі, коли мені подзвонила Олена. І ридаючи, каже: «Все, Люда, кінець». 19-ту річницю з дня трагічної смерті вшанували в Рівному, поблизу барельєфу Чорноволу. Рухівці помолилися під час панахиди, принесли квіти. Кожен міг висловитися. Я не знаю, чи зможемо ми колись дізнатися, що стало причиною загибелі Чорновола. Чи це вбивство, чи це фатум. Але я вважаю, що вбивати його почали набагато раніше. Ми вбивали його і вбиваємо сьогодні його пам'ять своєю бездіяльністю, своєю безініціативністю. Також рухівці підтримали своїх однопартійців, які у столиці цього дня зібрались із вимогами провести ефективне розслідування автокатастрофи, в якій загинув В'ячеслав Чорновіл. Сьогодні рухівці зібрались в Києві. Навіщо? З вимогами довести справу вбивства Чорновола до кінця. Якщо цього не буде, будемо вимагати відставки Луценка. Адже саме Луценко кілька днів тому в Верховній Раді проігнорував звернення до нього рухівців. Якщо можновладці думають, що через 20, 30, 50 років ми забудемо і пробачимо загибель В'ячеслава Максимовича, то вони помиляються, не забудемо і не пробачимо. Відповідне звернення з вимогами провести ґрунтовне розслідування представники Народного руху України вже скерували до президента. Ірина Лаговська, Ельдар Магомедов, випуск новин.